Законопроект про обіг цивільної вогнепальної зброї вже виносили на розгляд Верховної Ради рік тому. Згідно пропозиції, право отримати посвідчення власника зброї мали б усі працездатні громадяни України, які не мають медичних протипоказань, судимостей та не були притягнені до адміністративної відповідальності протягом року. Тоді проєкт закону депутати не ухвалили. Нині подібний законопроєкт мають розглянути у парламенті на цьому тижні. З ініціативою легалізувати зброю для приватного користування виступив і міністр оборони України. На сьогоднішній день отримати дозвіл можна лише на окремі категорії зброї і лише із досягненням певного віку. З 18 років це може бути якраз придбано газовий пістолет, або ж це може бути револьвер з набоями подразнювальної дії, а також сльозоточивої дії. Також це може бути охолошена зброя і, відповідно, якраз таки ще може бути газовий балончик. Що стосується якраз таки придбання зброї з 21 року. З 21 року можуть прибрати гладкоствольну мисливську зброю, але з відповідним дозволом на придбання. З 25 років може бути придбана нарізна вогнепальна зброя мисливська. До неї можуть бути віднесені карабіни, а також гвинтівки. Сьогодні на Сумщині більше 27,5 тисяч людей офіційно є власниками зброї. Сумарно вони мають більше 33,5 тисяч одиниць вогнепальної зброї і пристроїв. Переважно це мисливська гладкоствольна зброя. Окрім цього, мисливська нарізна, газові пістолети і пристрої для відстрілу патронів. Для отримання дозволу на ці види зброї потрібно звернутися із відповідною заявою до поліції і надати перелік документів – медичну довідку, довідку про вивчення матеріальної частини зброї, спецзасобів, правил поводження із ними, платіжний документ, копії паспорту громадянина України і документ із органу Нацполіції про перевірку умов зберігання зброї. Зброя повинна знаходитися в металевому сейфі, спеціально визначеному для цього для зброї. От, зброя переноситься, перевозиться лише в розібраному стані, розряджена в чехлі або кейсі. Проте є умови, коли людині можуть відмовити у наданні дозволу на зброю. Якщо особа має медичні протипоказання щодо володіння цією зброєю або її використанням, якщо особа була засуджена за вчинений злочин і судимість не знята або не погашена в законному порядку, якщо особа, скажімо так, особі повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, якщо особа вчинила два і більше рази адміністративне правопорушення щодо порядку умов зберігання зброї, зловживає спиртними напоями, вчиняє домашнє насильство в сім'ї. На пневматичну зброю калібром до 4,5 мм із швидкістю польоту кулі до 100 метрів на секунду дозвіл не потрібен. Окремо визначені категорії громадян, яким дозволено мати травматичну зброю. До цих осіб відносяться працівники суду, працівники правоохоронних органів, їх близькі родичі, особи, які беруть участь у кримінальному судочинстві, народні депутати, члени громадського формування з охорони громадського порядку та державного кордону, журналісти, військовослужбовці, а також державні службовці. Якщо людина має у власності або ж використовує зброю, яка не зареєстрована або не була зареєстрована вчасно і на яку немає офіційного дозволу, у такому випадку її власник може понести адміністративну або ж навіть кримінальну відповідальність у вигляді від 3 до 7 років позбавлення волі. Тоня Борзеленко, Андрій Чишенко, АТВ.